Перевертні у погонах вони не лише допомагали наркоторгівцям, але й привласнили собі речові докази. Керівники правоохоронних органів Прикарпаття взялися розповідати подробиці резонансної справи щодо кришування наркоторгівлі поліцейськими. Те, що двоє високопоставлених колишніх міліціянтів нечисті на руку, каже прокурор, запідозрили уже давно. Бо у той час, коли силовики задокументували за рік понад 140 злочинів, пов'язаних із наркотиками, у спецпідрозділі, яким керували підозрювані, таких справ виявилося лише 12. Це підрозділ. Про працівників окремих, якого зараз буде йти мова, значить, спромігся виявити 12 злочинів. І то б я не сказав, що вони всі кваліфіковані, пов'язані з збутом наркотичних засобів. Це злочини, там багато злочинів, тільки два пов'язані з збутом, а решта – це пов'язані з незаконним вживанням. Це нас ворожило дуже прокурорські органи. Начальнику підрозділу, який займається протидією наркозлочинності, та його заступнику оголосили підозру. Як з'ясувалося, вони не лише сприяли незаконній діяльності, але й консультували зловмисників, як уникнути відповідальності. А ще корумповані поліцейські привласнили вилучені докази. Працівники Івано-Франківського відділу міжрегіонального управління департаменту боротьби з наркозлочинністю Нацполіції за своїми ж провадженнями консультували затриманих, як уникнути відповідальності. Були виявлені факти фальсифікування доказів, і саме головне, що в подальшому з'ясовано, що вилучені предмети наркотичні були ними привласнені. Зокрема, як речові докази були замінені імітаторами. Під час обшуку цих високопосадовців Службою безпеки виявлено 7 тисяч американських доларів, близько 20 тисяч гривень, а також наркотичні засоби, які ідентифіковані як ті, що були вилучені працівниками поліції в ході провадження попереднього провадження. У правоохоронних органах обоє підозрюваних пропрацювали близько 15 років. Та в головному управлінні поліції області пояснюють, із займаних посад цих працівників звільнили ще до реформування міліції. Чому не уточнюють? Єдине, кажуть, призначали на нові посади гори міліціянтів зі столиці. Це службова інформація. З об'єктивних причин, враховуючи як показники роботи, так і інші об'єктивні причини, які носять інформацію з обмеженим доступом, мною були прийняті такі рішення. Цей підрозділ вертикального підпорядкування. Керівник ГУНП не впливає на процеси призначення зазначеного підрозділу. Нині правоохоронці під вартою, триває слідство. Загалом від початку року 33 особам оголошено підозру у схожих злочинах, припинено діяльність 4 нарколабораторій та перекрито 7 каналів постачання наркотиків із країн ЄС в Україну. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.